щоб церква не була би таким, як вам сказати, збудованою Богом, то вона, напевно, зникнула б. Так що вона збудована Богом, тому вона і видержала всі ці труднощі, які переживала Римо-католицька церква за царських часів і за радянську владу. Церкву не знищили. Знищили храми, храми подібрали, храми, як кажуть, взірвали, там їх знищили, але в серцях людей віру не могли знищити.